Ще задовго до масових акцій опозиції, запланованих на 16 вересня цього року, Міністерство внутрішніх справ здійснило заходи, спрямовані на неухильне дотримання положень статті 39 Конституції України, охорони громадського порядку та гарантування безпеки під час їх проведення. Зокрема, було розгорнуто широку роз'яснювальну та профілактичну роботу. До громадськості доводилися норми відповідних статей Кримінального та адміністративного кодексів, що передбачають відповідальність за блокування транспортних магістралей, групові порушення громадського порядку тощо. Ще 5 вересня МВС України оприлюднило звернення до співвітчизників, в якому звертало особливу увагу громадян на те, що вільне виявлення їхніх політичних поглядів може і повинно реалізовуватися лише відповідно до чинного законодавства. Також було розповсюджено листівки, в яких міліція нагадувала про заходи безпеки під час участі в мітингах та демонстраціях. Як відомо, своїм рішенням Шевченківський районний суд заборонив масові заходи в центральній частині Києва. Місцем їх проведення визначено спорткомплекс «Чайка». Рішення суду також широко розповсюдили засоби масової інформації. Однак опозиція діяла на власний розсуд. За два дні до цих акцій чергова частина МВС України отримала тривожну інформацію з Житомирщини. Там працівники Державтоінспекції на трасі Київ-Чоп виявили автомобіль «Opel Omega Caravan», що рухався із значним перевищенням швидкості в напрямку Києва. На вимогу зупинитися водій не зреагував. Втім, намагаючись зникнути, він не впорався з керуванням, злетів у кювет і втік. У салоні автомобіля і за кілька метрів від місця події було знайдено 240 пляшок із запалювальною сумішю, а також пакунки з літературою із закликами опозиції до участі в акціях непокори. В машині був і мобільний телефон, завдяки якому оперативники виявили в Житомирі замінований приватний будинок, де зберігалися автомати Калашникова, штурмова гвинтівка, набої до них, радіокерований вибуховий пристрій, 3 кілограми вибухівки, пляшки із аналогічною легкозаймистою рідиною та кілька пачок мисливських сірників. Слідство у цій справі триває. 16 вересня у масових заходах у Києві взяли участь близько 15 тисяч осіб, в інших регіонах держави – 38 тисяч. Супереч рішенню Шевченківського районного суду столиці, учасники акції зібралися на Європейській площі. До Майдану вони прямували трьома колонами та перешкоджали рухові транспорту на вулицях Грушевського, Михайлівській, Московській, Січневого повстання, Сагайдачного, Хрещатик, Володимирському узвозі, а потім безпосередньо на Європейській площі. Працівників міліції в місцях проведення заходів майже не було. Я вважаю, що сейчас вот эти, так сказать, собрания, с моей точки зрения, неуместны. Неуместны, неуместны. То есть стабильная страна, надо заниматься делом, надо заниматься экономикой. А что? К чему это идет? Одно собрание, другое собрание, и что? Вы знаете что, я сторонник поддерживать равновесие. Избегать крайностей. Я не участник, я просто наблюдаю, как вы себя ведете, все товарищи. Но я хочу сказать, что кушать мы винить нечего. Після завершення мітингу частина учасників акції рушила на вулиці Інститутську, Шовковичну, Лютеранську, де на проїжджій частині встановила 129 наметів, а підходи до них перекрила капроновими канатами. Рух транспорту на цих автошляхах, а також під'їзди до адміністрації президента України було блоковано. Будуть заблоковані всі вулиці навколо банків. Люди не будуть розходитися, всі люди будуть тут. За фактами блокування транспортних шляхів, слідчі управління ГУ МВС України в Києві та прокуратура порушили кримінальні справи. Я поки туди не їду, що зараз пройдуть, як вам не стидно? Що не видно? Що ви страдаємо? Ну, геть, куди ж моя дружина? Все їду, то вийшли. Я розвиваю. А я в кулісті не краще, з того, що ви тут стали, краще не буде. А що ж ви? Тільки пробки наробили. А ми що, винуваті? Винуваті кияни, що ви в Києві тут проживаєте? Що ти сьогодні? Оце хто винуваті? Як скажу, винуваті. Дайте проїхати. Представники виконавчої служби Шевченківської райдержадміністрації столиці ще раз довели до учасників акції вимоги судового рішення та запропонували зняти намети. Однак ті категорично відмовилися від цього. Таке рішення суду, яке необхідно виконати. Суд не знає, куди встановлювати намети. Ви це рішення. Тоді працівники міліції та військовослужбовці внутрішніх військ здійснили демонтаж наметів. При цьому правоохоронці діяли суворо в рамках Конституції та законів України. Однак, як свідчать факти, самі учасники акції грубо порушили статтю 39 Конституції України, що проголошує право громадян на мирні збори. Так, після зняття одного з наметів, працівники міліції знайшли гранату РГД-5 та два обрізи мисливських рушниць. Проводиться розслідування.
За порушення громадського порядку та створення перешкод виконанню рішень суду до районних управлінь внутрішніх справ столиці було доставлено 64 особи. Здійснюється розслідування за порушеними кримінальними справами. Органи внутрішніх справ і надалі вживатимуть адекватні заходи щодо забезпечення громадського порядку, гарантування безпеки громадян, неухильного дотримання норм Конституції та інших законодавчих актів. Задекларована ініціаторами акції опозиційних сил кількість їхніх прибічників, які мали зібратися в Києві під 16 вересня, за словами правоохоронних органів, була надкритичною. 200, 300, а тим більше 400 тисяч мітингуючих у центрі столиці навіть за абсолютного спокою не могли б дати собі ради. Ну а мітинг завжди передбачає пристрасті. Саме тому на толерантній основі столична влада пропонувала організаторам акції спрямувати своїх прибічників до території поблизу спорткомплексу «Чайка». Для того там були передбачені всі умови та й досвід організації на цьому полі масштабних дійств вже існує. Втім, якщо свого часу велетенська галявина на «Чайці» підійшла для зустрічі вірних з папою Іваном Павлом ІІ, то для опозиції це, безумовно, святе місце виявилося неприйнятним. Тим часом до столиці у цей понеділок не зібралося і кількох десятків тисяч прибічників опозиційних сил. Однак і цього виявилось достатньо, щоб прилеглі до Хрещатика та його майданів вулиці виявилися не тривалий час не те, що не проїзними, але й практично закритими для випадкових перехожих. Натомість правоохоронці, як і обіцяли напередодні, абсолютно не перешкоджали колонам, які рухалися на Європейську площу. Маніфестанти це в один голос підтверджували. Ні, все було спокійно, нормально. Вони вели себе достойно. Втім, без пригод на автодорозі таки не обійшлося. Двоє учасників колони соцпартії якимось чином таки потрапили під колеса авто. На щастя, наслідки для постраждалих були не надто серйозними, медичну допомогу їм було надано на місці. Працівники ДАІ не мали підстав звинувачувати у ДТП водія машини. А що ж до мітингу, який пройшов на Європейській площі, то оцінка чисельності присутніх на ньому традиційно різнилася. Правоохоронці стверджують, що там зібралося близько 15 тисяч громадян. Організатори називали цифру вдвічі більшу. Арифметика виявилася у кожної сторони своя, хоча міліція має у таких справах більший досвід. Тим часом у своїх промовах організатори мітингу не приховували, що їхнє об'єднання має ситуативний характер, адже партійну ідеологію, яка не один раз зводила нинішній загал, фактично стінка на стінку, ніхто не змінив. Ми різні за політичними переконаннями, ми різні за баченням виходу із ЄСРної кризи, ми різні за поглядами у зовнішньополітичних порівнях. Серед іншого, у виступах промовців на горіхи діставалося не лише владі, але й репортерам. Хоча, власно кажучи, організатори акції побудували її таким чином, що нормально висвітлити цю подію було нереально, і до імпровізованої трибуни пробитися з камерами було надзвичайно проблематично через ланцюги молодиків. Хоча ні про що таємне тут не розповідалося. Наша мета висока. За правду, за чесну владу, за краще життя в Україні. До перемоги! До перемоги! Ура! За підсумками акції було прийнято політичну резолюцію, яка мала як соціальні вимоги щодо підвищення зарплати пенсій, так і вимоги, зокрема, до Верховної Ради щодо проведення дострокових виборів глави держави. Після завершення акції колони маніфестантів пішли у напрямку будинку адміністрації президента з наміром передати прийняті документи. Все це супроводжувалося закликами ініціаторів даних заходів до громадянської покори. Давайте ми все зробимо, щоб народ показав свою силу спокійно і з впевненістю і переконаністю у своїй власній гідності в межах і в рамках Конституції та діючих законів. Та побоювання якихось провокацій з боку владних структур звелися до порушення громадського спокою самими маніфестантами. Окремі з них вдалися до давнього заходу – встановлення наметів. Тим не менше, до представників нинішньої акції, які прибули до будинку адміністрації президента, вийшов і ознайомився з їхніми вимогами глава адміністрації Віктор Медведчук. Те, хто сьогодні бажає виступати і устраювати акції протесту, це абсолютно нормальне явление. Єдине, щоб ці акції протесту не могли нарушати права конституційних інших громадян. Тобто ви пропонуєте їм зараз розійтись? Я нічого не пропонував, це право опозиції. Єдине, що я сказав, що те, що встановлюють палатки, я вважаю, це нарушенням рішення суду, конституції, діючого законодавства. Цього робити не можна. Пізно ввечері понеділок прем'єр-міністр України Анатолій Кінах прокоментував журналістам вплив акції опозиції 16 вересня на політико-економічну ситуацію в державі. На переконання голови уряду, ситуація в державі керована і стабільна. Всі акції, які проходять сьогодні в Україні, в Києві, контролюються
правоохоронними органами, урядом. В першу чергу наші зусилля спрямовані на те, щоб громадяни України мали вільне право визначити свої громадянські політичні позиції. Але це право повинно бути реалізовано чітко згідно вимог як Конституції, так і діючого законодавства. Да, действительно, это была машина налоговой милиции. В ходе проведения крупномасштабной операции по разоблачению конвертационных центров, которая проходила в крупных городах Украины, в Донецке, Днепропетровске, Одессе и в первую очередь в городе Киеве, была вскрыта группа лиц, занимающихся противоправной деятельностью. В ходе задержания был задержан с поличным также гражданин, оказавшийся помощником народного депутата Александра Турчинова. В настоящее время он находится в изоляторе временного содержания. Никакого физического воздействия, а тем более покушения на жизнь народного депутата Александра Турчинова не было и быть не могло. Напротив, сам депутат Александр Турчинов препятствовал законным действиям налоговой милиции в ходе осмотра места происшествия. Ранок суботи додав керівникам силових відомств нашої держави приводів висловити через засоби масової інформації свою стурбованість розвитком ситуації напередодні 16 вересня, дня, визначеного опозицією для акцій протесту. Зокрема, сьогодні у Житомирській області працівники ДАІ намагалися зупинити авто, яке рухалося із значним перевищенням норм швидкості і не підкорилося вимогам правоохоронців. Згодом легковик було знайдено в кюветі, а в ньому – пляшки, вміст яких в народі називають «коктейлем Молотова». Керівники міліції вказують, що якби це було в інший час і в машині не знаходилося чимало літератури однієї з сил, яка декларує свою опозиційність, то до подій наступного понеділка цей факт не прив'язували б. А поки що міліція розшукує водія іномарки, який втік, якому хоче задати чимало цікавих запитань. Тому у керівництві МВС, Генпрокуратури, Мін'юсту та СБУ нині чимало приводів для хвилювання. Починаючи з появлення в інтернету, значить, документу про методи вуличної боротьби, ви маєте навіть, починаючи від листівок, де запрошують наших людей озброюватись, починаючи нарешті з заявок, які, як по відомій історії, передбачають не тільки пікетування там Верховної Ради, адміністрації президента, а всіх залізничних вокзалів, мостів. Однак завідомо відносити всіх учасників акції до тих, хто бажає принести на наші вулиці і площі хаос, в жодній силовій структурі бажання немає. І це протягом даної зустрічі підкреслювалося не один раз. Ми відносимося к учасникам этих масових акцій ровно так, як і ко всім другим гражданам. Це наші люди, люди України. Вони реалізують своє право, яке дано Конституцією. І це право ми повинні теж обезпечити. Но оно должно проходить в законных рамках. І саме на підставі діючих законів 11 вересня Генеральною прокуратурою порушено кримінальну справу за статтею 344 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає карну відповідальність за втручання у діяльність державного діяча. З приводу чого була порушена справа? Я зачитаю, щоб не коментувати. 4 вересня 2000 року на мітингу в Житомирі лідер БЮТ Юлія Тимошенко призвала відсторонити президента України від влади, зазначивши, що всеукраїнською акцією громадського протесту, пряма мова, буде паралізовано життя в Україні, доки президент України не підпише указ щодо своєї відставки. Оці слова і є ознаком злочину, передбаченим статтею 344 Кримінального кодексу України. В свою чергу, впродовж розмови з журналістами, керівник МВС, як сили, яка безпосередньо відповідає за спокій у громадських місцях, завірив, що міліція вирішила не провокувати демонстрантів своєю кількістю або ж наявністю озброєння. Однак правоохоронцям дана чітка вказівка – не допустити таких наслідків, що мали місце торік 9 березня.
саме ж проведення якихось паралелей з подіями початку 90-х років в Україні і нинішніми акціями учасники прес-конференції категорично спростовують. У 89-91 році я не був учасником, я був організатором таких акцій, які проводились проти існуючого однопартійного тоталітарного режиму за здобуття незалежності України, щоб вона була незалежною демократичною державою. І сьогодні я на боці демократичної незалежної держави, яка називається Україною. Сьогодні о 4-й ранку правоохоронці демонтували встановлене поруч з адміністрацією президента наметове містечко. Керівництво адміністрації попередило опозицію, що їх дії протизаконні, але вони проігнорували ці звернення. Закон не предполагает, а решение суда предполагает о запрете установления палаток в центре города Киева, в том числе и здесь, на территории прилегающих администрации президента. Знесення наметів зроблене на вимогу рішення суду, який постановив прибрати їх для передачі у якості речових доказів до кримінальних справ щодо протизаконних блокувань руху на центральних вулицях Києва 16 вересня. Про це заявив начальник головного управління МВС України у місті Києві Петро Опанасенко. За його словами, правоохоронці пропонували учасникам акції самим знести намети. Проте вони відмовились і міліція була змушена сама розпочати демонтаж. Всі намети були демонтовані. Причому заваляю вас з усією відповідальністю про те, що якогось побиття, повторюю ще раз, побиття, перевищення примінення фізичної сили в даному випадку не було зроблено. Однак представники опозиції заявляють, що постраждалі все ж були. Проте жодних підтверджень їхніх слів немає, адже до медичних закладів не звернувся жодний із так званих постраждалих. Окрім іншого, правоохоронцями неподалік наметового містечка виявлено бойову гранату та два мисливських обрізи. Чи належали вони учасникам акції протесту, зараз з'ясовують правоохоронці. Що ж до блокування центральних вулиць Києва 16 вересня, порушники будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Вже затримані 64 особи, чиї справи вже розглядаються в судах. Ступень вини кожного визначить суд. Прокуратуру міста Києва порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого часті 1 статті 279 Карного кодексу, за фактом блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, яке мало місце 16 вересня цього року. Про ліквідування наметового містечка говорив і мер Києва. За словами Омельченка, знесення палаток було зроблено судовими виконавцями та міліцією через порушення опозиціонерами внутрішнього розпорядку у столиці. Розбивка палатів та наметів – це протирічить не тільки рішенню Шевченківського суду, а і внутрішньому розпорядку в Києві. І те, що було призупинено рух транспорту, паралізовані критерії – Печерському і Старокіївському районі це недопустимо. Столична влада також закликала киян та гостей міста дотримуватись громадського порядку та не піддаватись на провокації. Між тим, опозиціонери повідомили про намір провести ще одну акцію протесту, яка пройде в Києві наступного вівторка. Ну а мітинги опозиції проходили ще й сьогодні, але вже на Майдані Незалежності, але носили вони здебільшого інформаційний характер. Багато людей було також і поруч з офісом партії «Батьківщина», яка була одним з організаторів акції протесту. За словами очевидців, учасниками пікету були люди, які вимагали заплатити їм гроші, обіцяні їм за участь у вчорашніх мітингах. Акція протесту повстання Україна. Буде мітинг, в якому приймають участь Соціалістична партія України, Комуністична партія України, блок Юлії Тимошенко. Сьогодні 16 вересня
16 годині на Європейській площі. 16 вересня розпочинається всеукраїнська акція. Розпочинають громадську акцію. Так, наші півтори президентських виборів. Віта! За лідера України! За Юлію Тимошенко! Та всіх лозунги! Давайте вічна молодость буде в країні! За будущу України! Постойте, я покажу, не туда смотрит. Є їх раби! Шановні друзі! Через 10-15 хвилин наша колона піде на Європейську площу. Да. Реша, не шуму. Hello.